Мігранти, які через Білорусь намагаються прорватися до Польщі, поводяться на кордоні щораз нахабніше та агресивніше. Польський міністр оборони Маріуш Блащак оприлюднив відповідне відео у Твіттері. Потенційні нелегали кидаються гілками та камінням. Білоруські прикордонники стежать, але не втручаються. Ситуація на кордоні стає дедалі напруженішою, зазначив очільник Міноборони Польщі. Нагадаю, Білорусь сприяє незаконному перетину польського кордону мігрантами у відповідь на санкції Заходу, запроваджені проти режиму Олександра Лукашенка. Yeah.